Розв'язування систем двохлінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. 7 клас. Цілі уроку. Формувати вміння розв'язувати системи лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Розвивати навички. Увагу, уміння порівнювати, аналізувати, робити висновки. Виховувати відповідальність, самостійність, любов до навчання та вміння працювати разом. Намагатися скласти ситуацію успіху для кожного учня. До вашої уваги алгоритм розв'язування системи рівнянь способом підстановки. Перше. Виразити з якого-небудь рівняння системи одну зміну через іншу. Друге. Підставити в інше рівняння системи замість цієї зміни здобутий вираз. Третє. Розв'язати утворене рівняння з одною змінною. Четверте. Знайти відповідне значення другої змінної. П'яте. Записати відповідь типу X, Y як координати. Виконання усних вправ. Перше. Чи є розв'язком системи пара чисел? Їх всього три. По черзі підставляємо замість X, Y і отримуємо, що розв'язком системи є тільки одна точка за координатами 6,2. Друге. Виразіть Y через X кожного рівняння. Перше. Y дорівнює мінус X плюс 2. Друге. Y дорівнює мінус 2X плюс 2. Третє. Y дорівнює мінус 1 друге X плюс 1. Четверте. Y дорівнює X мінус 1. П'яте. Y дорівнює 2 третіх X мінус 5 третіх. Третє. Розв'яжіть рівняння. В першому рівнянні А дорівнює 24. В другому Х дорівнює 2,5. В третьому Х дорівнює Y дорівнює мінус 20. В четвертому П дорівнює нулю. П'ятому рівняння розв'язки немає. Четверте. Серед рівнянь знайдіть пари рівноцінних і поясніть, чому вибрали їх. Ми знаємо, що рівноцінні – це ті, у яких однакові корені. Тому подивимось, які можуть бути однакові корені, наприклад, урівнянь за номером 1 і 3. Ця пара рівноцінна. Друга пара, друге і четверте. Теж рівноцінна. А от п'яте у нас зайве. Вивчення нового матеріалу. Розв'язування системи лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановки. Ліворуч розташований алгоритм, праворуч приклад. Перше. Виразіть з якого-небудь одного рівняння системи одну змінну через іншу. В прикладі бачимо, що ми виражаємо Y з
першого рівняння. Друге. Підставити в інше рівняння системи замість цієї зміни здобутий вираз. Підставляємо. Ми отримали рівняння з одною змінною. Третє. Розв'яжіть здобуте рівняння з одним невідомим. Х дорівнює 2. Четверте. Знайдіть відповідне значення іншої змінної. Підставив в рівняння y дорівнює 3 мінус 2х. І отримуємо, що y дорівнює мінус 1. Таким чином, відповідь – координата точки 2 мінус 1. Попрацюємо усно. Яку змінну зручніше виразити з рівняння, на вашу думку? Перше. Мабуть, y. Тоді y буде дорівнювати 2х мінус 3. З другого. Теж y. Тоді y буде дорівнювати мінус 1 третє х. Четвертим складніше. Але теж можна виразити y і отримуємо, що y дорівнює 2х мінус 10. Друге. Прокоментуйте, використовуючи алгоритм під розв'язання системи. До вашої уваги система. Перше рівняння х плюс y дорівнює 4. Друге рівняння 4х мінус y дорівнює 1. З першого рівняння виразимо y. І отримуємо, що y дорівнює 4 мінус x. Підставимо в друге. Отримуємо рівняння з одною змінною. Розв'яжемо його. І ви бачите, що ми отримали, що x дорівнює 1. Підставляємо значення в вираз y дорівнює 4 мінус x. І отримуємо, що y дорівнює 3. Таким чином відповідь – координата точки 1, 3. Виконання письмових вправ. Перед вами система. Заповніть пропуски так, щоб утворені записи були правильними, тобто розв'язання системи способом підстановки. Перевірте себе. Х дорівнює 2y плюс 4. Підставимо замість х цю підстановку. Отримуємо рівняння з одною змінною, обчислимо і знайдемо х дорівнює 4, y дорівнює 0. Відповідь – координата точки 4, 0. Друге. Використовуючи алгоритм та приклади, розв'яжіть систему способом підстановки. Перед вами виздрій. Давайте подивимось, як треба було розв'язати. Перше. Виразили х через y, підставили вперше, отримали,
що Y дорівнює 1, Y дорівнює 3. Відповідь 3, 1. Друга система. Виразовий X, Y через X. Підставили в друге. Знайшли Y дорівнює 2, X дорівнює 3. Відповідь 3, 2. Координати точки. Третє. Знайдіть розв'язки системи рівнянь. Для того, щоб знайти, треба розкрити дужки і подивитися. Перед застосуванням алгоритму бажано записати лінії нерівняння ось в такому вигляді, а x плюс by дорівнює c. Виконуємо. Записали. Дивимо, отримали. 5х мінус 20 плюс 2х дорівнює х мінус 2. Ми розкрили дужки. Друге рівняння 2у плюс 12 мінус 5 дорівнює х мінус 4. Підраховуємо, знаходимо. Х дорівнює 3. Y дорівнює мінус 2. Відповідь. Координати точки 3, мінус 2. Висновок. Отже, спосіб підстановки, тобто алгоритм, складається з трьох кроків. Перший. З якого-небудь рівняння одну змінну виразити через іншу. Другий крок. Підставити одержаний вираз для зміни в друге рівняння і розв'язати його. Третій крок. Зробити підстановку одного значення змінни і обчислити значення другої змінни. І записати у виді x дорівнює, y дорівнює або як координата точки x, y. Домашнє завдання. Перше – вивчити зміст алгоритму. Друге – розв'язати систему способом підстановки. До побачення!